Вітаю вас на календарі 30 травня. В ефірі інформаційна програма «Час». У студії працює Каріна Риган. Далі коротко про головні теми випуску. Рятувались від підтоплення, збудували захисну дамбу. Книга «Всесвіт знань» – посвята у читачі. Грибний сезон – процес збору. Сьогодні на сесії Ужгородської міської ради затвердили програму інвентаризації та паспортизації об'єктів культурної спадщини Ужгорода на 2019-2021 роки. Також сесія міської ради в Ужгороді не підтримала перенесення монументу «Свіча пам'яті». Які ще питання обговорили, дивіться далі. Особисте шкурне питання Ужгородського міського голови Богдана Андрієва. Хотів жар загрібати руками земельної комісії, не вдалося. Шановні... Земельний відділ сказав, що підстав відмовляти взяти в оренду цю земельну ділянку нема. Ніхто не хоче її купляти, хай вона буде міська, але здійснюється фактично злочин. Сесія лише почалася, у бік міського голови Богдана Андрієва посипалися звинувачення у зловживанні службовим становищем через земельну ділянку на площі Петефі. Мене особисто просив, віддай нам. Я тебе нічого не просив, пан Василь, будь ласка, депутати, зареєструйтеся. Мене просив. Включіть реєстрацію. Віддай нам духу, віддай нам духу. І ми тобі дамо землю. Юристи товариства запевняють, що мають право оренди, а мер Ужгорода під приводом передачі ділянки школі номер 9 планує сам нею заволодіти. Є лише одна земельна ділянка з одним кадастровим номером. На цій земельній ділянці знаходиться законно набута у власність у тої ж міської ради нерухоме майно будівля, яка належить зараз на праві власності на свідоцтві. Ці документи всі надані міській раді для опрацювання. По земельному кодексу це товариство має першочергове право для забезпечення свого права власності на нерухоме майно. Богдан Андрієв запевняє, що землю віддадуть школі, а правову оцінку стосовно спірної споруди, яка на ній розташована, будуть давати правоохоронці. Міська рада також планує звернутися до суду. Цю земельну ділянку виділити до території, яка зараз займає школу номер 9. Тим більше там є питання щодо розбудови, значить, спортивного майданчика, спортзалу. Тому я тут, ми нічого інтересу не задіваємо, що ця споруда є власністю громади міста Ужгород. Товариство є, значить, документи, що вона якимось чином придбана у місто, хоча місто її цю споруду не відчужувало. Підняли на сесії питання освітнє. Мовляв, Ужгородська школа номер 6 не отримала нових парт. Гроші перевели підряднику, він не виконав свої зобов'язання. Дотепер така складна кримінальна справа, як підрядник, який не купив парти, хоч отримав мерії кошти, не вирішена. Керівниця освіти пояснює, що стосовно цього питання наразі триває слідство. Дійсно, парти не поставлені, оскільки були укладені договори не з постачальниками, а з приватним підприємством, тобто посередником. Ведеться кримінальна справа. 1 вересня 2019 року, коли учні прийдуть до школи, то Ужгородською міською радою розподілені субвенційні кошти та також співфінансування, і роботи по закупці парт вже ведуться. Не підтримали депутати петицію про перенесення пам'ятника жертвам Голодомору «Свіча пам'яті». Томаш Лелекач, один з ініціаторів його створення, каже, що ідея виникла ще 2 роки тому. І хоч вигляд не всім подобається, монумент повинен знаходитися на місці. Мені він не зовсім подобається, оскільки він не відповідає тому, що було намальовано. Але треба розбиратися саме з цим питанням. Чи не було надмірного використання бюджетних коштів, чи не були ці гроші вкрадені, чому був змінений настільки кардинально проект, а не змінювати місце. Змінити місце – це сховати пам'ятник, тобто сховати проблеми подалі від людей. Не підтримали депутати і петицію про тимчасовий мораторій на забудову земельних ділянок, реконструкцію чи добудову об'єктів у межах історичного ареалу міста. Ну а позитивним на сесії стало нагородження спортсменів-переможців міжнародних турнірів, а також вихованців студії сучасного танцю «Бліц», які вибороли 7 золотих медалей на чемпіонаті світу в Хорватії. Хореографи, педагоги народного художнього колективу студія сучасного танцю «Бліц» Файфер Каріна. Перенесена сесія Берегівської міської ради відбулася. Затвердили на сесії програми компенсації лікарських засобів за рецептами лікарів пільгової категорії населення та програми призначення і виплат компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги. Також отримали і звернення від ряду депутатів, які повідомили про те, що на їхні звернення міська рада не реагує з 2015 року. Стосувалося це в основному ремонтних робіт на деяких вулицях міста. Стосовно питання про затвердження меж земельної ділянки НСБ Закарпаття, то тут міський голова Золтан Бабяк повідомив, що питання буде відправлено на земельну комісію і буде включене на наступну сесію міської ради.
29 травня відбулася 19-та сесія Тячівської районної ради 7-го скликання. Як проходила сесія і які питання розглядалися на порядку денному, знають наші кореспонденти. Серед 13 питань, які було внесено до порядку денного 19-ї сесії районної ради 7-го скликання, одним з ключових було питання щодо стану доріг у Тячівському районі. Як проінформував голова Тячівської РДА Василь Дем'янчук, через погодні умови ремонт доріг районного значення не можуть розпочати. Я буквально зранку спілкувався із начальником служби доріг. Вони готові приступити і чекають погоди. Ну ніяк не можуть дочекатися. Також, повідомив пан Василь, існують певні проблеми щодо мосту через річку Теребля у селі Буштино. На його добудову, пояснив він, є закладені кошти, але після проведення першого тендеру ні одна з фірм не виявила бажання його ремонтувати. Вони зробили перерахунок кошторису, і сьогодні є оголошений повторний тендер. Він мене запевнив, що через 15 днів буде вже переможець, надіється, по добудови цього моста. Вже за два тижні стане відомо, чи проведуть, окрім поточного ремонту, і капітальний ремонт в межах Тячівського району. Попередньо з ним було домовлено, що вони роблять поточний ремонт. Ті самі погані ділянки, які у нас є, накривають його капітальним покриттям. В ході розгляду питання доріг депутати звернулися до начальника філії Тячівський райавтодор Василя Варги, аби він відзвітував, які роботи були зроблені за зимовий період. За зиму в межах фінансування ми робили взагалі без грошей районні дороги. Що була можливість, то це робили. Наразі, як зазначив начальник Тячівського райавтодору, за пророблену роботу дорожникам заборгували приблизно 300 тисяч гривень. Є фінансування – зробили. Точно так обласна є фінансування – роблять. Районна є фінансування – роблять. Якщо на даний момент, до сьогоднішнього дня, на районні дороги не було фінансування жодного на один метр, як робити? Хто буде робити? Враховуючи актуальність і гостроту проблеми, депутати висловили бажання зібратись разом з депутатами обласної ради, щоб спільними зусиллями вирішити, як виходити з критичної ситуації. За 22 роки ноль утрималось ноль. Наступне питання, яке жваво обговорювалося на порядку денному, стан реформування системи охорони здоров'я у районі. Реформування первинної ланки – це зміна свідомості як медичних працівників, зміна їхньої роботи, так і всіх мешканців району. Тетяна Лебедєва наголосила, що процес реформування досить повільний. Багато ще не 40% приблизно не визначилися з своїм сімейним лікарем. Так що про що можна говорити? Депутати запитували, що робити, до прикладу, мешканцям Тарасівки, де єдиний сімейний лікар уже уклав угоди з максимальною кількістю мешканців. Хочу вас запевнити, в першу чергу, де є багато червоного списку, де є нехватка медичних працівників, вони будуть, верніше, лікарів загальної практики, вони будуть направлені на місця. То це є Новоселице, то є Тарасівка, то є Терново, то є, ну і все, практично все. Були питання у депутатів і щодо колективного договору Центру первинної санітарної допомоги в частині зарплат сімейним лікарям. Тож, за пропозицією заступника голови райради Ігоря Грабаря, профільний медичний депутатський комісії доручено вивчити це питання. Виконкомом Мукачівської міськради днями було прийнято рішення про затвердження вартості надання платних медичних послуг, які надаються КНП Мукачівської ЦРЛ. Згідно з документом, дане рішення набуло чинності напередодні 29 травня 2019 року. Зазначається, що тарифи на платні медичні послуги економічно обґрунтовуються та затверджуються, виходячи із фактичних витрат по кожному дослідженню послузі. Враховуючи необхідність у медичних послугах, виникла потреба у проведенні розрахунків вартості платних медичних послуг та їх затвердження. Крім того, у зв'язку з тим, що порядок надання платних послуг, які будуть надаватись КНП Мукачівської ЦРЛ, відповідатиме вимогам чинного законодавства, встановиться офіційність такої плати обов'язкова для всіх фізичних і юридичних осіб. Разом із цим фізичні особи, бажаючи скористатись платними медичними послугами, матимуть таку можливість із внесенням офіційної плати. Наслідки негоди, яка нещодавно вирувала в Закарпатті, місцеві мешканці називають катастрофічними. В селі Боржавське на Виноградівщині було підтоплено більшу частину угідь. Постраждали теплиці, в яких вже практично дозріли помідори. Частина мешканців вже не буде в цьому році відновлювати роботи на полях, а частина починає висаджувати городину заново. Як оговтуються закарпатці від наслідків негоди, у сюжеті Станіслава Шуха.
цікавить люди ж на базарі. Ну що на базарі, стільки чого не підлягає, на чому. Пані Оксана, мешканка Боржавського, цього року вже не планує відновлювати роботи в своїй теплиці. Каже, що багатьом селянам доведеться виїхати на заробітки. Ні, не будемо відновлювати, бо нереально. То вода зайде через 3 тижні, хіба одні люди насіяли пізніші помідори, або хто знає, яка буде погода на осінь. Не вкладається в ті розходи, що вклалося. Насіння дорогоє, все дорогоє. В теплиці пана Михайла теж не уминула велика вода. Він сподівається на осінній урожай. Каже, що це хоч трохи дозволить компенсувати витрати. На сьогоднішній день у мене підтоплено десь до 20 тисяч стебель помідорів. Всі урожай спорчений. Якраз була прийшла пора збору урожаю. Якраз починалися збори урожаю і пішла велика вода. Це наш урожай. Зараз він всі спорчений і ми проходимо, збираємо його з теплиць і утилізуємо. Однією з причин, які призвели до таких наслідків, селяни називають технічні недоліки дамби. Кажуть, такі підтоплення тут відбуваються часто. Може, треба і дамби розширити, або щось укласти, гроші державі, а держава нічого не дає, ноль на нас. А ми люди пострадали дуже, дуже ми пострадали, так що вже нема куди. І не знав, куди себе обращати. Село люди вже не знають, куди йти, бо нас постійно топить, кожен рік почти. Кожен рік. Ну, де люди мало, десь є мало. Горна земля, то може там ні. За словами місцевих мешканців, дамба розташована занадто близько від русла річки. І це є однією з причин постійних підтоплень угідь. Надто вузький міст в селі Великі Ком'яти. Ще одна перепона, яка надовго затримує воду біля дамби. А ця дамба була построєна в 88-му році, 988-му, вже всяк будемо казати. Та через 10 років після була построєна. І з порушенням, вже будемо всяк казати, всіх технічних умов, дамбу поклали біля річки. Біля річки. І там, де сходяться сьогоднішня ліва сторона дамби і права сторона дамби, там просвіт усього-навсього 52 метри. І зараз, і це велике підтоплення, що зараз сюди приходить, і тут переливають дамби, виходить із-за того, що протоку немає. Це раз. А другий раз. Нікуди воді розлитися в зв'язку з Кум'яцьким мостом. Там будівництво було, колись був. І зараз, коли була велика вода, переливалося через усі дамби внизу. Там і прорив вже є у двох місцях. І люди спеціально відкривали, бо хати потопило в Кум'ятах. Ну, так, такі були в нас негаразди на сьогоднішній день. Но вода була намного більша, ніж була в 98-му. Незважаючи на катастрофічні наслідки, мешканці Боржавського не опускають руки і продовжують свою щоденну працю. Навіть ті, хто в цьому році вже не планує нічого садити, сподіваються в наступному році відновити теплиці і почати все спочатку. В селі Руське Поле Тячівського району значного підтоплення вдалося уникнути. Хоча вода й розлилася полями, більше всього місцеві переживали, аби вона не підтопила їх дворогосподарства. А тому в селі, як тільки почули про підвищення рівня води у річці Теребля, відразу почали будувати захисну дамбу. Тему продовжать мої колеги. Про те, що село Руське Поле на Тячівщині може підтопити, його жителі дізналися пізно вночі, каже пані Марія. Нам ночі перезвонили один одному, наші ці учаски, позвонила Діана Васильівна, наша секретарка, кого знала номер телефону, поперезвонювала, предупредила, що так і так наближається на нас паводок. Жінка додає, що реагувати їм довелося відразу. Ми ночі, було 11 часу місного, у підвал. У кожного у нас є ще у підвалах і якісь і продукти, і все повиносили. Страхуємося, бо у нас у підвалах є так, що у підвалі до 1.5 метра води. Місцеві кажуть, добре знають всі точки, в яких місцях зазвичай проривається вода. Відповідно, оперативно з самого ранку люди долучилися до роботи. Зводили дамбу, аби в разі підйому рівня води перекрити їй шлях до села. Приїхали сюди, тут рубали, хлопці наші взяли піло, поїхали, пішли туди, наверх, там убалили дерева, гатили там, а ми тут. От тут була вся наша робота. Ми спасали своє городництво своє, то, що тут і нам рік жити. Василь Мірявець, староста села Руське Поле, каже, що працювали на місці як діти, так і пенсіонери. Люди постійно контролювали рівень води та сподівались на краще. Тут можеться переконати, де питна ріка. От кінець її був тут. Як люди, коли були, ті, що тут були дежурні, вже й ночі, і все, як вони складали каміння. Ніки почали, як вона піднімала.
Бачите, от тут. Тут поставили, потім тут, тут, тут і тут. От до сих пір вона дійшла. І скільки вийдеться до поля? Там нема нічого, ніякої дамби. Вона прямо йде, ніхто не буде, вона не вийде туди, вона піде прямо на село. Чоловік додає, цього разу їм пощастило і вода не досягла критичного рівня. Відповідно, підтоплення зазнали тільки сільські угіддя, на відміну від попередніх паводків, які селяни також добре пам'ятають. Це в 2008 році пройшло було усім селам, коли було 2/3 села затоплено, то 800 чи 900 господарств були затоплені всі, які зараз вийшли в центр села, бачили, де в нас є, там текла вода. Було зроблено, виміряно 7 кілометрів є в нас, що повинна бути дамба, де її не було. Зверху зробили, як першочергову, кілометр 100. А проєкт робили, вроді, на всю, на 7. Ну, затихло, зробили ті кілометр 100 і до побачення. Після того у нас був паводок у 2013 році, коли так само пішло оцим селом, як ця жіночка зараз говорила, пройшло і затопило у нас було 152 господарства. Берегоукріплення проблемних ділянок наразі, каже Василь Мірявець, має бути пріоритетом для чиновників усіх рівнів. Бо ситуація, в якій Закарпаття опинилося сьогодні, попереджувальний сигнал перед можливим паводком, який чекає на наш край восени, додає чоловік. Місто на Воловеччині, яке зруйнував паводок, тимчасово відновили. Через сильний потік води 250 людей, а це 60 будинків села Котельниця, опинились без автомобільного сполучення. У Закарпатській ОДА зазначають, на ремонтні роботи було виділено кошти з обласного бюджету. Місто зробили тимчасовий, але проїзд забезпечили. Вода, додають, капітальний ремонт буде лише тоді, коли надійдуть кошти із Державного фонду регіонального розвитку. Сьогодні в Мукачівському міськрайонному суді відбулося чергове засідання у кримінальній справі про вбивство, яке сталося 10 січня минулого року в селі Горонда Мукачівського району. Детальніше розкажемо Євгеній Пасічник. Півтора роки батьки Володимира Вереша чекають на покарання для винних у смерті їхнього сина. Судові засідання тривають одне за одним. Проте ніхто досі не покараний. Суди вже тривають рік і 5 місяців. Я, як і говорила раніше, буду наполягати, що це не було вбивство однієї людини, а це було групове вбивство. Нагадаємо, Володимир загинув під час бійки, у ході якої заступився за своїх друзів. Вона стала для нього фатальною. Сьогоднішнє засідання мали розглядати результати експертиз, проте до суду вони так і не надійшли. Одну із них можуть провести тільки в 2020 році. Через такий довгий термін потреба у її проведенні зникла. А стосовно клопотання щодо доступу до роздруківок телефонних дзвінків учасників справи, то вони мають бути на наступному судовому засіданні. Зараз відклали на 14 червня о 10 годині і будемо чекати експертизи і роздруківки телефонних розмов. Батьки вбитого сподіваються на справедливе покарання для винних у смерті їхнього сина і мають надію, що судова тяганина найближчим часом закінчиться. Вчора на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що у приватному будинку в селі Минай Ужгородського району виявлено тіло чоловіка без ознак життя. На місці події поліцейські слідчо-оперативної групи управління кримінальної поліції ГУНП в Закарпатській області експерти з'ясували, що чоловік помер від отриманих тілесних ушкоджень. Вбитим виявився 49-річний господар будинку. Працівники кримінальної поліції області та Ужгородського відділення поліції оперативно встановили особу, причетну до вбивства. Ним виявився 29-річний уродженець іншої області, який відбував покарання на Закарпатті, а не щодавно звільнився. За попередньою інформацією, вбивство жителя села Минай він вчинив із мотиву помсти. Для цього прийшов додому до потерпілого із заздалегідь купленим ножем. Після скоєння вбивства втік. За ознаками частини 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України Ужгородським районним відділенням поліції розпочато слідство. Нелегальних мігрантів затримали 29 травня 2019 року в селі Сімер Перечинського району. Як наразі встановлено у рамках спецоперації «Мігрант», правоохоронці зупинили 2 автомобілі, у яких знаходилось 8 нелегальних мігрантів. Автівками керували 2 чоловіків – один уродженець Києва, інший – Черкащини. Крім того, цього ж дня у рамках даного кримінального провадження закарпатськими правоохоронцями проведено 6 санкціонованих обшуків у місті Києві, у ході яких затримано 37-річного громадянина Республіки Бангладеш, який проживає у столиці. В ході обшуків виявлено та вилучено 2,5 тисячі доларів США, різні чорнові записи, патрони до зброї різних калібрів та інші речі, які свідчать про його причетність до даного злочину. Подальше досудове розслідування триває. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області.
Словаки виявили на кордоні з Україною 4 мішки з цигарками. 128 блоків цигарок «Джін Лінк» без акцизних марок виявили у селі Захор, що на кордоні з Україною. Вони були запаковані у 4 мішках. Згідно повідомлення поліції, знайдені цигарки оцінили у більш ніж 2 тисячі євро. Цигарки забрали до слідчого кримінального управління фінансової адміністрації. Днями у селі Килечин Міжгірського району працівники відділення поліції на підставі ухвали суду провели обшук за місцем проживання 67-річної жінки. Із сейфу поліцейські вилучили 218 набоїв до різної зброї та речовину, схожу на вибуховий порох, вагою близько 150 грамів. Набої та суміш направлено на експертизу за статтею 263 «Незаконне поводження із зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України розпочато слідство. В рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють походження та мету зберігання небезпечних предметів. З 3 червня на КПП Вишня-Ємецьке-Ужгород буде обмежений рух для вантажівок. Причиною обмеження зумовлено реконструкцією адмінбудівлі прикордонного переходу. Розпочнуть ремонтні роботи із 3 червня о 7 годині ранку, а завершити планують роботи через 4 місяці. Водіїв вантажних автомобілів просять слідкувати за усіма інформаційними знаками. Нововведення стосується лише пасажирських автобусів, кількість місць яких 20 і більше. Також на контрольно-пропускному пункті повідомляють, що будуть інформувати про можливі зміни у графіку стосовно реконструкції. В Ужгороді першокласники НВК «Первоцвіт» урочисто стали читачами. Свято посвяти для них організували в дитячій бібліотеці. Діти розказали, що знають про книгу, переконали присутніх, що читати обожнюють. Поспілкувалися із письменницею, ще розказали, чому книга – цілий всесвіт корисних порад. Цілий рік навчання, освоєння алфавіту, а нині першачкам Ужгорода урочисто вручили сертифікати читачам. Дітвора послухала історії про книгу, відгадали численні загадки, а ще переконали суворих суддів, що знають, як поводитися з книгою. Не можна їсти під час книги, коли читаєш. І треба чистими руками її читати і гортати. Не можна малювати в книжці. Не можна ставити олівець, тому що ми попортимо коренець книжки. Вчителька початкових класів школи «Первоцвіт» переконує, її учні обожнюють читати, тож звання читача – достойні. Тому для нас важлива зараз книга. Ми на кожній перерві під партою тримаємо книгу, яку викладаємо, і на протязі тижня читаємо і розповідаємо, про що вони прочитали. У нас є читання для себе, читання для друга, тому ми з книгою дружимо. Діти розказали, що знають про книгу. Мали нагоду поспілкуватися із письменницею. В бібліотеці розповідають, останнім часом туди приходить усе більше дітей. А посвяту у читачі влаштовують щороку. Дуже часто, майже кожного, є понад 20 і більше дітей. Приходять, сидять, у нас граються, дуже багато цікавих ігор маємо, розваг. Так що приходять ці дітки часто. Незабаром канікули, пора відпочинку, а в бібліотеці мають надію, що частину часу діти все ж таки присвятять саме пізнанню життя разом із книгою. Президент Зеленський звільнив Валерія Гелетея з посади начальника управління державної охорони та призначив замість нього Олексія Оцерклевича. Відповідні укази глави держави з'явилися на сайті президента. Новим керівником УДО, згідно указу президента, став Олексій Оцерклевич. Нагадаємо, 22 травня начальник управління державної охорони Валерій Гелетей подав Зеленському рапорт на звільнення. Зазначимо, що уродженець Мукачівщини Гелетей очолював державну службу охорони із жовтня 2014 року. Лисички, зонтики, сироїжки, корали та, головне, білі. На Закарпатті у розпалі грибний сезон. Хтось збирає для себе, а хтось на продаж. Завзяті грибарі кажуть, якщо знати грибні місця, великий кошик можна назбирати за кілька годин. Однак для цього нерідко доводиться прокидатись о 3-й ранку та вирушати до лісу. Більше розкаже Світлана Комлєва. Якщо тривали дощі закарпатським фермерам принесли лише збитки через підтоплення їхніх угідь, то для завзятих грибарів це старт сезону тихого полювання. Назбирати повний кошик, кажуть, можна за кілька годин. Головне – знати грибні місця. Три часи встаємо, підемо ліс збирати. До 10 збираємо, потім. Багато селян збирають гриби на продаж, адже це додатковий заробіток для родини. Щоправда, свої грибні місця тримають в таємниці. Ну, треба місце знати, хоч є там, та не везде є. Та треба місце знати, де ростуть. То ви знаєте? Не знаю. Ну, треба знати місця, після дерева, треба ходити. Ну, треба знати, де шукати, головне. По дубам, що ростуть, ті самі. Да, їх маринувати перший сорт, самі дорогі і маленькі. А от пані Любов збирає для себе. Каже, перевагу віддає зовсім не білим грибам, а сироїжкам, або як їх називають місцеві голубінки. Відварюють, жарять. Хто як? Я, наприклад, як от берну роблю.
як от дивна робиться, їх просто відварити, чуть-чуть, щоб вода стекла, підсоленій воді, потім муку і яйця, і вижарюєш. От такі хороші. Загалом грибних страв у закарпатській кухні є цілий спектр. І грибні супи, і другі страви, і підливи. Та щоб усе це приготувати, потрібно спершу їх назбирати або ж купити. Якщо не полінуватись і прокинутись о 4-й ранку, можна піти до лісу і зібрати собі цілий кошик грибів. В іншому випадку їх можна просто придбати ось на таких невеличких ринках. Приміром, ось тут можна купити якось такого велетня, білого гриба, лисички, а також такі досить незвичні гриби, які називають корали. На відміну від морських, ці корали їстівні. Їх місцеві радять додавати до борщу. Тож, якими грибами поласувати, обирати кожному особисто. Головне, що в лісах вже є вибір. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра мої колеги розкажуть про таке. Теплосанація школи. Підготовка до нового навчального року. Бізнес по-закарпатськи. Ранні фрукти. Такими подіями запам'яталося 30 травня. Дякую за увагу. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж телеканалі.